Я думаю, сам себе задаваю вопрос, а в своем ли я уме? Позитивні зрушення, тому що я так розумію, що з інтерв'ю президента Януковича цитувати нічого, то партія регіонів почала використовувати цитати опозиції. Ідуть по шляху виправлення. Я тричі на тому тижні, який прийшов, збирав представників опозиції. Нема порозуміння серед представників опозиції, тому що різні закони в опозиції. І нема порозуміння опозиції і більшості. Тому це головне питання, коли ми кажемо постанову зареєструвати, розглянути, я винесу її. Але я хочу, щоб було порозуміння. Коли ми закон приймали за амністію, ми 2 доби сиділи, і я вносив пропозицію, щоб всі фракції, головний состав Верховної Ради проголосували. Але не проголосували. Ти приходиш на собрання сюди, согласительного совета, и при этом смотришь на часы, потому что в 16:30 тебе Ангела Меркель назначила встречу на ковре у себя, и для тебя более важна та встреча, которую ты должен полететь, чем то, что происходит у себя в стране, как мне видится, это недопустимые вещи, которые не должны быть присущи ни одному из руководителей, будь то во власті чи будь-то в опозиції. Зараз мова не йде про зміну української конституції, а мова йде про виконання 2 судових рішень Конституційного суду, які я вам зараз передам, пане голово, які суперечать одне одному. Це рішення від 2008 року за конституційним поданням 102 народних депутатів України на предмет відповідності Конституції. І рішення від 2010 року за конституційним поданням 252 народних депутатів України, відповідно до якого в жодному пункті цього рішення не зазначено те, що відновлюється дія Конституції 1996 року. В Україні немає ні одного органу, а єдиним органом в Україні є парламент, який має право вносити зміни до Конституції, який би прийняв відповідне рішення за повною конституційною процедурою, як цього вимагає закон, Конституція і підтримує партія регіонів, де була би відновлена редакція попередньої Конституції, якою сьогодні незаконно користується президент України Віктор Янукович. Так точно сьогодні піднімається питання постанова і комісія Верховної Ради по розслідуванню злочинів проти людей. Але опозиція не проголосувала. І тепер питають у мене, а чому цей закон ви не підписали? Та я ж кажу, виносив, я ж просив вас голосувати. Але сьогодні піднімалося питання, я підпишу цю постанову. Тому треба, щоб порозуміння було в цьому питанні. Але це дуже непросте питання. Згідно Конституції, ви знаєте, 2 сесії. Є порозуміння і в більшості, і в опозиції. Але поки тут перемови не опозиція на своєму наполягає. Я буду збирати, продовжувати і керівники фракції, і представники фракції. Ну, ладно, я розумію Кличко. Він далековато, по суті, від цієї теми. Але я сьогодні спеціально акцентував увагу на то, что говорил Яценюк, будучи спикером парламента, и то, что он говорил, когда он баллотировался на пост президента нашего государства. Он же говорил тогда вещи, совершенно противоположные тому, что говорит сегодня. Ситуация-то в этой области не поменялась. И когда он говорит, что Конституция 2004 года – это трагедия для нашего народа, и с последующими еще более сложными эпитетами. А сегодня говорит, давайте мы сделаем, чтобы противоправным способом повернемся к этой Конституции, то что у него в голове? Для того, чтобы Виктор Янукович отримав повноваження, якими він сьогодні користується, Верховна Рада України зобов'язана була провести 3 процедури голосування. Перша процедура голосування на виконання рішення Конституційного суду.
повинна була передбачати голосування 226 голосів і направлення до Конституційного суду тексту редакції Конституції 96-го року, потім отримання висновку Конституційного суду, потім ще одне голосування, і на наступній черговій сесії парламента голосування 300 голосів, і тоді би Віктор Янукович міг отримати ті повноваження, якими він сьогодні користується. Але цього не сталося. Більше того, у тому випадку, якщо би була проведена повна процедура внесення змін до Конституції і надання додаткових, а точніше необмежених повноважень чинному президенту, наслідком такої процедури обов'язково повинні були бути дострокові вибори президента України.